Окей, сьогодні в нас презентація по System Integration, Process Flow на прикладі двох інтеграцій, але спершу трохи розкажу про себе. Мене звати Микола, я близько півтора роки працюю як Integration Engineer на Delbumi платформі, реалізуючи інтеграції із HCM-системою, аналогом Workday. За цей час заделіверив близько 20 різних інтеграцій для end-кастомерів і сертифікований Bumi Dev. І одразу виникає питання, для чого, в принципі, використовувати IpaaS-платформи, а не класичний девелопмент на Java чи .NET. Але насамперед це є значно швидше, завдяки готовим блокам, таким як конектори, всілякі трансформаційні та логічні блоки, розробка значно пришвидшується. Тобто ми можемо зробити ту саму інтеграцію, яку би ми на Java писали там на 6 місяців, можемо її зробити там за місяць чи навіть швидше. В більшості наших проєктів розробкою конкретного інтерфейсу займається 1-2 людини, в окремих випадках 3, але в більшості це є one-person projects. От, якщо дивитися на процес flow степи, то весь процес flow складається з таких основних кроків, як preparation, development, UAT testing, deploy, onprod і support. І це трохи нагадує класичний SDLC. Але якщо заглянути в деталі, то помічається різниця. Зараз я трохи розкажу про кожен із цих етапів, щоб показати особливості. І перший етап – це є preparation. На етапі підготовки він включає в себе аналіз документації від кастома. Це є ідеальний варіант, коли ми вже маємо готову документацію. Або написання документації на основі певних матеріалів. Це можуть бути Excel-ки, доки і досить часто саме так і є. Тобто нам дають якісь матеріали, що хоче бачити кастомер на виході, які він хоче бачити дані, або які він хоче імпортувати дані. Ми на основі того робимо документацію, відправляємо її кастомеру на approve, і тільки після того починаємо development. Якщо у нас є вже готова документація від кастомера, то ми тоді виходимо на kick-off call, на дзвінок, і вияснюємо деталі, які були початково незрозумілі. Щоб ввести так трохи в курс справи, щоб було легше зрозуміти оце все, то всі інтеграції діляться на два типи. Це є імпорт, якщо нам потрібно імпортувати якісь дані в HCM-систему. Наприклад, там SoftServe мігрує з Workday там на якусь іншу HCM-систему. І нам потрібно імпортувати всіх працівників з їхніми зарплатами, з їхніми всіма даними в цю HCM-систему. Це є імпорт. Якщо це експорт, то ми витягуємо якісь певні актуальні дані, формуємо з них репорт із агрегованими даними, зазвичай це є CSV. І тому, окрім логіки самої інтеграції, нам потрібно також отримати всі технічні деталі для початку розробки і внутрішнього тестингу. Якщо це інтеграція імпорт, нам потрібно знати, які саме дані нам можна імпортувати і кому. Зазвичай це узгоджується з клієнтом, деколи він нам каже, що окей, це є UAT чи non-prod, і ви маєте повний доступ, ви можете там набивати дані будь-яким працівникам, і це є ок. Але досить часто це робить сам кастомер. Якщо експорт, то нам потрібно креденшали для SFTP, тому що всі оці от репорти, які ми генеруємо інтеграцію, вони кладуться на SFTP. І потім вже кастомер собі дивиться, чи ці дані відповідають його очікуванням. Додатково також потрібно вияснити, який Bumi аккаунт використовувати для певного end-кастомера. Тобто, зазвичай кожен кастомер має окремий аккаунт, але якщо це внутрішня розробка, яка не має ще клієнтів, але планується продаватися, це буде тестовий аккаунт. І досить часто ми спочатку працюємо на тестових аккаунтах, і потім, якщо вже для кастомера зробили їхні персональні, ми тоді просто інтеграцію копіюємо в їхній аккаунт, і це є досить швидко, це буквально там 10 хвилин. І також вартує спитати, чи інтеграція має бути з нуля, чи використовувати готові темплейти. Там, якщо брати там на початку, як ми працювали над інтеграціями, то фактично вони всі писалися з нуля. А зараз є вже досить багато темплейтів, які використовуються для розробки. Тобто є певна кількість темплейтів для імпорту, є певна кількість темплейтів для експорту. Ми беремо оцей темплейт,
в ньому є вже якась певна закладена логіка, і ми вже просто додаємо вже кастоми логіку специфічну. І воно так само набагато пришвидшує процес розробки. Після препарейшену ми рухаємося до інженеринг-процесу. В інженеринг-процесу є такі основні етапи, як конфігурація на стороні Boomi. Це мається на увазі там connection до середовища клієнта, налаштування SFTP. І це все нам потрібно для того, щоб ми могли запустити інтеграцію в тест-моді. Це мається на увазі, там, як ми будемо займатися самим девелопментом, щоб ми бачили, які в нас дані йдуть, чи вони є такі, як ми очікуємо, і так далі. Далі ми починаємо дизайнити логіку самої інтеграції за допомогою блоків платформи. Оці блоки, про які я говорив, це конектори, трансформаційні, логічні блоки і так далі. Після того, як інтеграція імплементована, ми її деплоїмо на UAT. На цьому етапі ми також повинні інсталювати інтеграцію на стороні клієнта. В більшості випадків цим займається сам розробник, але якщо із кастомер сторони ми маємо технічну людину, то він це робить за нас. Але це така, це менша ймовірність таких випадків. В більшості це робить розробник. Як тільки інтеграція є імплементована, ми починаємо тестувати її в тест-моді, використовуючи тестові дані з UAT-середовища клієнта. Тобто, наприклад, ми маємо там 6 працівників, для яких нам треба витягнути там їхню сумарну кількість вакейшенів за рік. І ми використовуємо ці дані для того, щоб подивитися, як вони будуть йти вздовж інтеграції. От. І після того, як ми вже її відтестували зі сторони Boomi, ми її запускаємо із самого середовища. Тобто під середовищем я маю на увазі як аплікація, на якій ми запускаємо інтеграцію. Тобто це є не Boomi, це вже окрема аплікація. І коли всі баги пофіксані, а вони є завжди, то клієнт починає тестувати це зі своєї сторони. І досить часто на цьому етапі вилазять не тільки баги, але і з'являються CR, бо клієнт бачить, наприклад, що оці агреговані дані, вони в принципі окей, але він би хотів додати ще одну колонку, наприклад. І це є легко зробити, якщо там не потрібно додавати дуже багато нової логіки, але досить часто воно займає ще таку нормальну кількість годин, і ми знову відкочуємось на етап девелопменту. На стадії деплою. Делбумі, в принципі, дозволяє деплоїти інтеграцію досить швидко. Якщо потрібно налаштувати всі коннекшени, всі проперті, це займає буквально до 15 хвилин. А коли інтеграція вже була задеплоєна перший раз, і ми додали якусь нову фічу, то це займає буквально пів хвилини, щоб її передеплоїти, і нова логіка вступає в силу. І зазвичай для окремого середовища, там, чи UAT, чи PROD, ми маємо окремий атом. Щоб не влазити дуже в технічні деталі, то атом — це є Java Runtime, на який виконується інтеграція. Для того, щоб задеплоїтись на PROD, нам потрібно зробити ті самі дії і ті самі конфігурації, що ми робили на UAT. Це мається на увазі і зі сторони Boomi, і зі сторони середовища, на якому ми запускаємо інтеграцію. Щоправда, ми можемо перенести всю логіку миттєво на PROD, використовуючи copy deployment feature від Delboomi. Тобто ми вибираємо, наприклад, deployment, який у нас був на UAT, копіюємо його на PROD, і воно автоматично переносить обраний deployment з UAT на PROD. От. І після стадії деплою вже би здавалося, що проєкт є заделіверений і все є класно, але після нього наступає найдовша стадія — це є support. Support — це точно найдовший етап наших проєктів, бо зазвичай впродовж цього періоду збільшують навантаження на інтеграцію, збільшується кількість тест-кейсів, які ми не могли врахувати на UAT. Ну, наприклад, спочатку там на проді запускали інтеграцію для 6 тисяч працівників, вона працювала там буквально за 5 хвилин виконується чи за 3. А тепер її почали запускати для 50. І це є така досить звична ситуація для нас, тому що ми там робили інтеграції для компаній, які там більше 50 тисяч працівників мають. І якщо перформанс не задовольняє кастомера, то можливі зміни в дизайні логіки. Це що стосується самих етапів роботи над проєктом.
Є ще така дуже класна штука, як компонент блокінг. Як я казав на початку, є проекти для 2+ людей, і в цьому випадку стає очевидною проблема, коли декілька людей працює над тією самою інтеграцією, кожен зберігає свої зміни. Відповідно, якщо там я зробив якісь свої зміни, а інша людина засивила цю інтеграцію і перетерла їх своїми змінами, це є не окей. І тому для того, щоб одне збереження не перетерло зміни іншого девелопера, є така фіча як компонент локінг. Вона дозволяє залокати компоненту. Під компонентою я маю на увазі от якраз оці от блоки або окремі підпроцеси, про які я розкажу в наступному слайді. Ну, тобто це є певна частина інтеграції, яка виконує якусь логіку. І оцей компонент локінг, він робить цю компоненту read-only для всіх, окрім цієї людини, яка над нею працює. І як тільки ви зберігаєте зміни, вона знову стає активною для змін інших членів вашої команди. Звичайно, там є нюанси з аккаунт-статусом, бо якщо це, наприклад, адмін, то він може зняти локінг і заапплаїти свої зміни. Якщо там дві людини є адмінами, то там так само є свої нюанси. Але, в принципі, вона є досить корисна, ця штука. Хоча вона має бути заенейблена на самому аккаунті, вона по дефолту не йде в стандартному аккаунті Дилбумі. Є ще така дуже класна штука, як підпроцеси. Підпроцеси, тут ви можете бачити на слайді, є процес 1, процес 2, процес 3. Ну, воно, звичайно, по name convention не гано, але я таку картинку знайшов в Google. Це є ще одна компонента, яка дозволяє працювати незалежно між собою. Наприклад, якщо у вас є поділені сторі, ви можете працювати в окремих підпроцесах, і, наприклад, в процесі один ви робите, там, наприклад, connection до бази даних, витягуєте дані, а інша людина в процесі 2 там якісь витягує апішки з даними і щось там з ними робить. І ви будете собі працювати незалежно і будете зберігати свої зміни. І також ці процеси використовуються, щоб не нагромаджувати багато логіки в батьківському процесі. Тобто, от якраз оцим діленням на підпроцеси ви якби робите такі окремі модулі, які є під загальним батьківським процесом, але логіку для них можна робити окремо. От. Це все. Я сподіваюся, буде багато питань. Привіт. Привіт. Якщо ніхто не проти, то я задам питання. Мене звати Саша. Я не знаю, може я пропустив початок, або це презентація, яка слідує якійсь першій презентації, чи це просто перша презентація про Дилбумі? Це є перша. Це ознайомлення. Я зрозумів. Це справді дуже класна тема, але я ніколи не працював з інтеграціями. Мені цікаво про них почути, мені мало зрозуміло, як це працює схематично та на пальцях, тобто на якійсь діаграмі чи чомусь. Як виглядає цей девелопмент? Я не зрозумів для себе, як воно працює, так? Що воно може робити, які можливості воно має, і як, наприклад, ви мігруєте дані, так? Ви використовуєте тільки цю тулзу, ну, то тільки цей solution, і він дає вам всі можливості для міграції, чи ви якісь додаткові механізми для цього використовуєте? Чи він це такий пакет, який дозволяє все робити? Я думаю, що для того варто зробити окрему презентацію суто із девелоперської точки зору, бо тут я так більше взяв так і загальному, як в нас виглядають процес-флоу, а можна зробити окрему презентацію, яка не буде йти на аутсайд і показати вже там, як воно на кастомерському середовищі, як воно є з'єднано і як, в принципі, виглядає девелопмент на стороні Бумі. Можливо, якийсь демо, так, щоб зрозуміти, щоб трошки можна було в голові розкласти це на якісь технічні кроки, так, зрозуміти, як це, от, як воно лягає на якийсь environment, які частини ми запускаємо в себе, що ти мусиш інсталювати на стороні клієнта, так, які кредити мусиш мати, доступ до чого ти мусиш мати. Ну, я оцього всього не зрозумів для себе. Ага.
Воно звучало реально складно. Потужно, ну, розуміння в мене є, що це потужні засоби, і що навіть щоб експертизу в них здобути, треба час. Але щоб я, наприклад, міг клієнту сказати, що от, щоб зробити таку річ, вам ви можете використати далбум, і воно робить отак, там схематично пояснити якось. Я для себе цього не зрозумів. Мені забракувало якихось схем. Угу. Я думаю, що нам вартує зробити окрему презентацію по тому, щоб було більше ясно і з девелоперської точки зору. І воно б, напевно, було класно цю от презентацію зробити було до цієї, але вже як є. Так. Принаймні, ти знаєш, тепер, що є попит. Ну, а якщо є попит, то буде пропозиція, закони економіки. Так, ну було б кльово ще фоллоуапнути якоїсь такої презентації, щоб можна було, по-перше, зацікавити людей працювати на цих системах, маю на увазі девелоперів. Ну і по-друге, щоб ми могли розуміти, що ми продаємо клієнтам, тобто що таке інтеграція. Так? Ти говориш слово інтеграція, я хочу покласти це на якийсь, не знаю, кусок коду чи на якийсь екзекютабл, чи зрозуміти, що таке інтеграція на фізичному рівні, що я маю зробити, щоб написати інтеграцію. Так? Угу. Якими знаннями я маю володіти, щоб це могти зробити? Окей. Ось тобі план на наступну презентацію. Це тільки ви працюєте тільки з Далбумі чи ще з чимось? Так, ми працюємо тільки з Далбумі. Там на серві там є ще проекти на Мюлсофті, на Workday, як інтеграційні платформи. Ми працюємо суто на Далбумі. Окей. А скільки приблизно експертів у нас є? Десь чуть більше 20. Угу. Окей. Цікаво. А скільки є якесь портфоліо, якісь там кейс стадії, що ми, скільки клієнтів ми там змігрували, що ми змігрували, якісь приклади, що ми зробили, це теж було б цікаво. Тому що це от не я є думаю, такий. Я б якраз на презентації показував такі от реальні інтеграції для кастомерів. Угу. От можна зробити кейс стадії, та показати, що ми зробили, так? Там, скільки часу воно зайняло, які там круті речі ми зробили. Це раз, що ми там оптимізнули, якщо були якісь проблеми з перформансом. І друге, взагалі, от, кажу, поняти, не знаю, якусь архітектурну діаграму, і можна наголити, щоб я міг зрозуміти, і всі, я не знаю, може всі зрозуміли, але я не зрозумів. Що це таке, от, девелопмент на інтеграційній платформі? Що вона тобі дозволяє, можливості, от як це виглядає. Ми там є одна організація, ми інша організація. Ти в межах їхньої організації там стапиш цю платформу, я не знаю, який тобі environment для цього треба, так? Наскільки великий і так далі. Я от цього не зрозумів. Чи це можна в клауді десь там робити якісь конектори, агенти тільки в них встановлювати? От це би було цікаво. Чітко зрозуміти, що це таке взагалі. Як воно працює само по собі, принципи роботи. Тоді вже принципи розробки, і тоді вже, що ми зробили, так, як кейс-стаді, як success-кейс. Добре. Зробимо тоді ще одну презентацію. Бо я навіть не знав, що SoftServe робить, якщо чесно. Ну, це так досить недавно почали з такі інтеграції. Так відносно. Це крута експертиза, насправді. Ой, то, що ти можеш робити одна людина, це мене теж здивувало. Звучить як магія. Ну, це в більшості в нас робить одна людина. Причому в нас немає тестерів, типу ці девелопери, які це імплементували, ми це і тестуємо. Цікаво. А якщо ви помилились? Якомусь там зарплату перетягли? Або підняли? Ну, ми для того спочатку тестуємо на UAT, потім вже виходимо на плот. А цікаво, до яких даних вам дають доступ? Ну, коли ви от мігруєте, так? То завжди є якісь чутливі дані в організації. Ну, такі, наприклад, як зарплата, так? Або ще якісь там. Ну, до зарплати ми маємо доступ. До зарплат, до
до персональної інформації людей, які є в системі, до графіку їхньої роботи, скільки вони годин попрацювали, скільки в них було заскеджено годин, до цих всіх даних ми маємо доступ. Чим, якими проектами вони працюють? Ну, тобто, та, все, що та. В нас в системі, так? Так, так. А ви підписуєте якісь там перед тим, ну, NDA, напевно, підписуєте, ще щось там є? Так, ми там проходимо security тест, от перед тим, як починати девелопити оці проекти і так далі. Круто. Ні, таких документів, напевно, які ти очікуєш почути, немає. Тобто, тут вони щось не роздопливалися з цими типу, законами і документами відповідними, то поки немає, але доступ до інформації, то є такий. Ні, ну, напевно, коли відписуєте контракт, такі документи є. Ну, таких, як є на інших проєктах, поки що немає, типу, таких секюрних, типу, з точки зору закону. Доступ до інформації, то є, ну, вплоть до їхніх SSN-ів, типу. Якісь таких дуже обмежень немає, тобто тут такі дуже великі. Так, суто якісь такі security-тести, а більше такого нічого. Цікаво. Цікаво юзкейси побачити, для яких компаній ми це робили, чи там є якісь, ну, то, як ви казали, 50 тисяч людей, це якісь великі компанії. Там специфіка тих інтеграцій, що це дуже, ну, вони робляться для компаній таких. Там багато є стоп 500, грубо говоря. Одні з, ну, це фактично найбільші компанії, які є, використовують ці системи, типу, відповідної інтеграції для них робиться. Типу, аля всякі Pepsi, Coca-Cola і так далі. Ну, бо це такий досить серйозний конкурент в Workday, тому, так, його багато використовують. Скоро нас змігруйте з Workday. Добре, в мене більше немає питань. Бо я просто не дуже шарю, тому я не можу більше нічого спитати. Дякую. Дякую, що заджойнились на коло.